16 жовтня медики всього світу відзначають День анестезіолога, адже саме в цей день у середині 19 століття американський хірург-стоматолог Уільям Томас Грін Мортон сконструював примітивний наркозний апарат і виступив публічно у ролі першого в світі анестезіолога. 100 років по тому анестезіологія виділилась у самостійний розділ медицини, головними завданнями якого стали вибір методу знеболювання, визначення характеру анестезійного засобу, підготовка хворого до оперативного втручання, а також проведення анестезії, профілактики та лікування ускладнень, пов'язаних з операцією тощо. Саме тоді, наприкінці 50-х років минулого століття, відбулось зародження та становлення анестезіології та реаніматології в Україні. В Одесі спеціалізована кафедра була організована 1 вересня 1970 року. Перша в країні. Наразі вона має назву «Кафедра анестезіології, інтенсивної терапії та медицини невідкладних станів УНМЕДУ». І саме тут проходить навчання здобувачів вищої освіти на основі світового досвіду та сучасних тенденцій. Також процес підготовки майбутніх спеціалістів відбувається на базі університетських клінік у відділеннях анестезіології та інтенсивної терапії. Урахуванням того, в яких умовах ми повинні, які умови існують в останні роки, я маю на увазі і пандемію COVID-19, а також війну, повномасштабну агресію російської з боку Російської Федерації. Це все вносить деякі корективи в нашу спеціальність. Мінно-вибухове, вогнепальне поранення, шокові ситуації у тих наших захисників, у наших бійців, які борються з ворогом на фронтах нині існуючої війни. Все це вносить різноманітні новітні методики, якими ми користуємося в тісному спілкуванні з кафедрою анестезіології, безумовно. Все це те, чому ми зараз навчаємо наших інтернів, наших студентів. Відділення університетських клінік є базою кафедри анестезіології та інтенсивної терапії УНМЕДУ, де проходять післядипломну підготовку лікарі-анестезіологи, а також виконуються науково-практичні дослідження. Наше відділення анестезіологію та інтенсивної терапії університетської клініки ОНМЕДУ забезпечує проведення анестезіологічної допомоги при всіх видах оперативних втручань та інвазивної діагностики і також надання спеціалізованої реаніматологічної допомоги та проведення інтенсивної терапії хворим, які знаходяться на лікуванні терапевтичному, неврологічному та хірургічному відділенні. У нас працюють лікарі-анестезіологи, які володіють найсучаснішими методиками загальної анестезії, а також різними регіональними блокадами та інвазивними методиками терапії болі. На сьогодні діяльність кафедри анестезіології, інтенсивної терапії та медицини невідкладних станів УНМЕДУ спрямована на якісну підготовку медичних кадрів, отримання нових досягнень в анестезіології та медицині критичних станів, надання консультативної та лікувально-діагностичної допомоги хворим. Я вважаю, що наш УНМЕДУ готує найсучасніших анестезіологів, найдосвідченіших та найрозумніших, тому що в нашому ОНМЕДУ є можливість працювати на сучасному обладнанні, використовуючи сучасні методи лікування, використовувати їх у важких хворих. Кожен день у нашій професії ми стикаємося з якимись найскладнішими завданнями, найскладнішими хворими, і ми повинні використовувати наші знання, наші обладнання у цих хворих, щоб вони максимально швидко одужували і щоб результати був максимально позитивний. Насамперед, це дуже цікава і відповідальна професія, оскільки насамперед здається, що роботу анестезіолога не видно одразу, більшість роботи видно хірурга. Але наша професія в тому, що іноді нам приходиться приймати саме доленосні рішення, від яких залежить і доля інших наших пацієнтів. Це дуже хороша взаємодія з хірургами, і ми багато допомагаємо хірургам насамперед, щоб операція пройшла вдало. І для забезпечення стабільної операції без будь-яких проблем.
і забезпечення вдалого виходу з наркозу і подальшого післяопераційного періоду. Точність, спокій та знання своєї справи – ось риси, які притаманні нашим анестезіологам, справжнім професіоналам, що допомагають проводити складні операції та рятують хворих. Адже анестезіолог – це та сама людина, що веде пацієнта між прірвою смерті та жахом болю до життя. Бажаю усім лікарям, сестрам, молодшим сестрам, всім пацієнтам скоріше перемоги, мирного неба, здоров'я, здоров'я, здоров'я. Хочу привітати всіх лікарів-анестезіологів з Днем анестезіологів. Хочу побажати, щоб вони в своїй професії були гордими, щоб вони отримували максимальний ефект від своєї праці та вдачі. Це дуже важливо в нашій професії. Ви, неймовірні люди, допомагаєте завжди і не тільки в операційному, але й в реанімації також, тому що ми не тільки лікарі-анестезіологи, але й лікарі-реаніматологи. І забезпечуєте життя пацієнта без болю, і це основне. Колег-анестезіологів, колег по кафедрі з святом 16 жовтня, тобто Міжнародним днем анестезіолога, і побажати в першу чергу миру, мирних патологій, я б так сказав, менше мінно-вибухових травм, більш звичних до нашої роботи патологій, побажати найкращих результатів, побажати, як у нас говорять, щоб кількість інтубації завжди прирівнювалась кількості екстубації. Вітаємо анестезіологів з професійним святом. Усіх тих, хто позбавляє хворих від болісних страждань і болю під час операцій та допомагає їм одужати. Успішної вам медичної практики та врятованих пацієнтів. Дякуємо вам за вашу роботу.